Уже протягом 6 років наша держава живе у стані гібридної війни зі східним сусідом. Крім класичних збройних зіткнень, існує ще безліч загроз, які можна очікувати від ворога. Серед них – диверсії і терористичні акти. Особливо привабливими цілями для терористів, звичайно, є стратегічні об'єкти, до яких належить і Хмельницька атомна станція. Саме тут, 26 травня, розпочалися спільні, міжрегіональні, тактико-спеціальні антитерористичні навчання, у яких взяли участь керівництво атомної станції, працівники служби фізичного захисту підприємства, службовці частини 3043 з охорони ХАЕС, службовці Національної поліції, підрозділи Служби безпеки України, представники органів місцевої влади, Державної служби з надзвичайних ситуацій. За умовним сценарієм, злочинці за допомогою місцевих спільників і безпілотника викрали з атомної станції радіоактивний матеріал, який планували перевезти за кордон для створення брудної бомби. Ми мали нагоду поспілкуватися із заступником начальника штабу антитерористичного центру при Службі безпеки України Андрієм Кравченком у перший день навчань. Сьогодні координаційна група антитерористичного центру управління Служби безпеки в Хмельницькій області розпочала міжрегіональні антитерористичні навчання на об'єкті підвищеної небезпеки Хмельницька атомна станція в місті Нетішин. Досить серйозні навчання, складне завдання. Ми розглядаємо загрозу вчинення диверсійної атаки на об'єкт підвищеної небезпеки і злагодженість дій суб'єктів боротьби з тероризмом регіону, ефективну взаємодію з сусідньою областю, з Рівненською областю. Тому що локації – це місто Нетішин, станція, і місто Остріг. Як, можливо, ви бачили, злочинцям вдалося викрасти джерело, за допомогою безпілотного апарату перемістити його за межі контрольованої території, у подальшому за допомогою більш потужного безпілотного комплексу переправити його за межі водосховища своїм спільникам. Є питання взаємодії з спільнотою, з місцевою владою, з людьми, як не створити паніку і як отримати допомогу населення в пошуку злочинців. А зрештою все було ефективно, все було добре. За легендою навчань, з території Хмельниччини злочинцям втекти вдалося. Але недалеко, лише до сусіднього Острога, де 27 травня навчання продовжилися і відбувалися в умовах, максимально наближених до реальних, з використанням озброєння та спеціальної техніки. Правоохоронці розгорнули навчальну контрдиверсійну операцію «Арбалет Острог» та антитерористичну операцію «Бумеранг», під час якої виявили та локалізували умовних зловмисників, звільнили заручників студентів та запобігли драматичним наслідкам надзвичайної ситуації. Варто наголосити, що головна мета навчань – злагодженість і професійність дій усіх учасників – була досягнута. Українські силові структури і відповідні служби захисту стратегічного об'єкта готові до викликів часу. Однак, звичайно, ще є достатньо питань, над якими потрібно працювати. До речі, роль диверсантів і терористів виконували не випадкові особи, а професійні, вишколені спецпризначенці. А ще інформація для тих, хто пильно стежить за діяльністю атомної станції. Викрасти радіоактивні матеріали з території АЕС неможливо, тому що тут розроблені такі алгоритми захисту з використанням спеціальних технічних засобів і спеціально підготовленого персоналу, які відповідають кращим світовим стандартам. Тому легенда навчань – це, на щастя, лише легенда, якій, сподіваємося, ніколи не доведеться здійснитися.